Ми вирвалися з кам'яних джунглів столиці, аби побачити, що ж таке лайфстайл по-лижерицьки. Поїхали! Подалі від урбанізації Вишгород нас вже манить своєю природою та зеленими насадженнями. Побачимо, що нас чекатиме далі. Київська ГЕС знаходиться саме у Вишгороді і є стратегічним об'єктом. Як тільки ми наблизилися до гідроелектростанції, з'явилася відомча воєнізована охорона та попросила покинути об'єкт. Все серйозно! Якщо ви нарікаєте на те, що все літо сидите в місті і море вам лише сниться, на допомогу прийде Київське море. Привіт! Я найбільше люблю в цьому місті це набережна, адже тут мені спокійно, тихо провести час. Ну, во-первых, інфраструктура удобна. Наприклад, ті, хто живуть в мегаполісі в Києві, вони все время знаходяться в бетонних джунглях. Набережна мені подобається, красиве море, тут чисто, ухожено, є урни, куди можна мусор вбросити. Так мені подобається, да. Тут все сделано для того, чтобы заниматься активным образом жизни. Там вон ребята занимаются турники, брусья, воркаут. Вышгородское море позволяет заниматься парусным спортом. Вышгород это будущее Монако. Тут уникальна така річ є, як Київське море, маяк. Тут вон качки не бояться людей. Пані та панове, як вам живеться у Вишгороді? Забагато пустого місця, яке не використовується. Не оці от забіганки, от гулянки, от там стоїть, да? Це от стоїть закинуте вже. А нормальні розважальні місця. Хоча б просто ті ж парасольки з ліжаками. Національний вишгородський транспорт нас з паном Олександром. Відчуваємо природу, краєвиди Вишгорода. Розкішно просто. Тут є все для того, щоб тут жити. Ну, чудово, є де відпочивати, є де погуляти з дітьми. Саме час познайомитись з життям міста. Рухаємось далі. Ну а як можна відчути місто без їжі? Ми вирішили завітати до одного з вишгородських фастфудів. Прокоментуйте нам якусь смачну дуже піцу з вишгородським колоритом обов'язково. Спробуйте Sea Cheese. Вона дуже ніжна, вона йде з креветками, руколою, сиром пармезаном на вершковому соусі. Я люблю Вишгород, я люблю Олів'я. Поїли, тепер можна зайнятися і власним стилем. Як бачимо, у Вишгороді можливо все, і можна навіть виглядати круто, стильно та сучасно.